вітаю усіх, хто приєднався до нас у своїх телевізорів. І сьогодні тема нашої студії – це розвиток нашої громади. Бо реформа децентралізації пройшла, в нас ще ВЦА, багато якось подій навалилося на нашу громаду. І ми за останній час це все переживаємо і якось змінюємося. І оці зміни, які вони повинні бути кожного із нас, і в цілому нашої громади. І гість нашої студії – це Денис Бігунов, можна сказати, фахівець десь у цьому аспекті, бо вже довго він є комунікаційним менеджером громадської організації «Сильної громади» і саме опікується цими змінами, як повинна розвиватися, що повинно бути в суспільстві, да? Куди ми йдемо. Ну, вітаю вас. Вітаю. Дені. Але перше, що я хочу вас спитати, от до 2014 року ви працювали у виконкомі? Все вірно. Працювали, у вас вже був досвід, у вас вже був стаж, була стабільність. А чому ви ушли? Ну, після 2014 року ситуація докорінно змінилася. Фактично, відбулися відомі всім події, да? Місто було окуповане, потім звільнено, і відповідно в суспільстві, в громаді, в державі з'явилася така багато, скажімо так, багатопартійна, багатогромадська спрямованість. Дуже велика кількість відкрилася проблем і військового характеру, і політичного, і економічного, різного. І фактично, от в 2014 році я, ще будучи працювати у міській раді, фактично мене запросили вже співпрацювати з громадською організацією, тоді ще неформальною, неофіційною, рухом «Сильні громади». І я фактично, працюючи, напевно, багато хто так фактично, працюючи на основній роботі, докладали зусиль в якійсь громадській діяльності. Такий навіть феномен з'явився, як волонтерство. Да? І я фактично як волонтер працював і як працівник міськради, і як журналіст, і як волонтер. І ми старалися проводити різні заходи, перш за все, комунікаційного характеру, задля того, аби різні групи в суспільстві, які фактично після вибуху 2014 року з'явилися, аби їх якось починати між собою поєднувати, задля того, аби це створило розвиток, загальну синергію, тобто люди мають співпрацювати між собою, співпрацювати і створювати якусь додану вартість в суспільстві. І ось оце стало основною моєю, скажімо так, місією, бо я так особисто для себе я так розумів, що якщо нічого не змінювати, то військовий конфлікт, він фактично поглине нас всіх і деградація, вона просто не буде жодного розвитку. Деградація, роз'єднання. А коли роз'єднання, то вже консенсусу не буде. То вже та й жодного розвитку не буде. І чим саме опікує, от пройшло вже 7 років, і було багато проєктів, от чим саме опікується ваша організація? Ну, наразі наша організація, якщо брати з 2014 року, це була фактично така мережа державних службовців, громадських діячів, підприємців, які... Хтось на якійсь посаді високий, хтось на маленький. Ми, скажімо так, об'єдналися, тому що на той момент так обставини складалися, що кожен з нас бачив, що якщо ми це не зробимо, цього ніхто не зробить. Бо державний механізм на той момент, він був такий, чик-чик-чик, закарузлий, да? Тобто він був неповерткий. Громадські організації на той момент, вони взагалі часто не відрізняли, чим відрізняється указ президента від закону і від рішення міської ради, да? Як це працює. І в цій ситуації треба було якось все це зводити докупи. І ми бачили, кожен з нас бачив таку місію для себе, щоб працювати в цьому напрямку, для того, щоб люди один одного розуміли, ставали більш свідомими і розуміли, як працює взагалі держава. Бо ситуація була яка, якщо просто сказати, на мій погляд. Держава жила окремо від суспільства, суспільство окремо від держави і якось всі окремо один від одного. Окремо і разом у цьому. І все ж таки, які проєкти пройшли за цей час?
Значить, за цей час велетенська кількість різних заходів, і які ми здійснювали і на волонтерських засадах, і проекти, які були підтримані донорами, зокрема Агентством США з міжнародного розвитку. Ну а якщо брати по Слов'янську, наприклад, то у нас ми здійснювали разом з моїми колегами Калугіною Євгенією, яка зараз вже стала директором Слов'янського краєзнавчого музею, і також всі ми були на заході останньому, який музей здійснював разом з монополією Крона. І окрім цього, проєкт був у нас по екологічного напрямку, по збір батарейок в місті. От чому це було важливо? Тому що загалом екологічна тема, екологічна криза, і зміни клімату, і сміття накопичені на полігонах, і дуже велика кількість різних екологічних проблем. І як вирішити цю проблему? Да? Держава там якусь свою має програму, яка часто ми бачимо, програма написана, а виконання, де воно виконане, не бачимо, чи воно є, чи немає. Люди теж не розуміють, а як, що робити з цими батарейками, куди їх. І ми взяли оцю тему батарейок, аби кожна людина для себе в громаді, вона усвідомила, що батарейки несуть шкоду ґрунту. Да? А якщо вони несуть шкоду ґрунту, то це чия відповідальність? Да? Це відповідальність держави, відповідальність громадянина, відповідальність суспільства загалом. І що робиться з цією землею, да? Яка вода стає і так далі. І ми разом з партнерами, до речі, ваші в студії ми тоді були тут, розмовляли про ці батарейки, разом з Сергієм Кушнарьовим, разом з Ротарі-клубом, тоді організували, фактично об'єднались таки громадська організація «Сильні громади», бізнес, і за підтримки міської ради тоді, я так думаю, більше 5-6 точок ми організували збору цих батарейок. І кілька років, здається, 2 роки ми їх збирали. А сподівання все те, що міська влада, рада перехопить цю ініціативу і буде міська програма збору батарейок і вивезення цих небезпечних відходів з міста. Але, на жаль, у зв'язку з відомими політичними кризами знову міська рада не змогла. А ви вивезли ці батарейки? Так, батарейки – це Ротарі-клуб. І куди? Де в нас збирають? На той момент їх збирав у Львові завод «Аргентум». Але, на жаль, наразі у зв'язку з тим, що цей завод припинив своє функціонування, ми припинили також збирати ці батарейки, бо їх просто зараз треба експортувати в інші держави на переробку. Тож, знов-таки, це потрібно було бути державна програма. Це, державна програма і міська програма, на різних рівнях, це якось повинно було узгоджувати. І потім вже... Спільна. І в результаті це має бути, як ми бачимо, спільна програма. Міська влада повинна виконати свою частину роботи в цьому питанні. Громадські організації повинні свою частину. Хто має працювати, перш за все, з населенням? Громадські організації мають це робити. Там ОСББ, комітети мікрорайонів, бізнес може підтримати там, де не вистачає фінансування, наприклад, там, де треба, зробити закупку, держава не може, там ProZorro треба. Бізнес може... Меценати можуть профінансувати цей етап. Тому дуже важливо ось ці 3 складники. Вони у будь-якому здоровому суспільстві мають працювати разом. Бізнес, громадськість і влада. І ще такий шумний, такий громкий проєкт – це реклама без хламу. Реклама без хламу. Це вже проєкт, який був тоді підтриманий Агентством США з міжнародного розвитку. І основна його задача була, це залучити увагу нашої громади до того, що в нас є дуже велика кількість історико-культурної, архітектурної, перш за все, історико-архітектурної спадщини. І я сподіваюся, що цей проєкт, який здійснювався, він проходив дуже часто складно, бо пам'ятники архітектури – це будівлі, які законодавство вимагає особливий підхід до їхнього ремонту. І це коштує мільйони. І часто законодавство прописано так, що держава і балансоутримувачі мають здійснювати певні утримання цих будівель, а це коштує великі гроші. Їм краще від них відмовитися, аніж фінансувати це. Тому тут
складна дуже ситуація за законодавством по відношенню до пам'ятників архітектури. Є окремі підприємці, які частково намагаються виконувати ці охоронні дії. І частково у нас частина пам'ятників архітектури у нас підтримується в належному стані. Останній проєкт, який робив Віктор Вікторович Левіт, благодійний фонд «Монополія Крона», яка гарна будівля тепер Смірнова. Це спортшкола наша. Потім раз, і ми бачимо, що далі трошечки за два будинки також інші підприємці, вони зробили також в цьому ж стилі будівлю, в красивому. Да? Але головне, що люди побачили, тобто, бачите, такий мультиплікатор відбувається. Є продовження цієї ідеї, що, да. Що от на цій вулиці є такий собі стиль, який, як добре, коли він створюється в життя, і інші будинки теж якимось чином будуть якось відповідати тому стилю. Останній ваш проєкт, з яким я вас бачила, це на лінії зіткнення. Зіткнення, так. Тож ви займаєтесь не тільки якимись такими проєктами, точечно, я б сказала, а вже лінія зіткнення – це вже про життя людей, які у нас знаходяться у сірій зоні, і вони там якось живуть, і там вже є теж громади, які теж якось повинні розвиватися. Як ви їх підтримуєте і як ваше бачення? Перш за все, цей проєкт спрямований, власне, не на надання там гуманітарної якоїсь допомоги чи інше. Цей проєкт спрямований на визначення точок зростання соціально-економічного розвитку, перш за все, цих громад. В умовах військової загрози постійної, тому що вони перебувають на лінії зіткнення. І, в принципі, ці громади, вони, дуже велика кількість громадських, гуманітарних, міжнародних організацій, уряду спрямована на те, щоб підтримати там гуманітарною допомогою, різними заходами. А от, власне, ми, керівник нашого проєкту, Андрій Грудкін, на лінії зіткнення, який також нещодавно був у вас, він працює над тим, аби ці громади, вони разом місцевим, те, що ми казали, бізнес, громадськість, влада визначили, а що буде економічним базисом, економікою, яка буде фінансувати ту ж культуру, соціальну сферу, бо в умовах зараз децентралізації, особливо фінансової, кожен скільки заробив, стільки витрачає. Тобто немає такої уравніловки, як раніше була. Інша справа, що потрібен для певних громад, поки що не самодостатніх, певний перехідний період, але основна функція – це те, що місцеві громадяни, вони мають усвідомлювати, що це мій дім, і ми маємо спільно зробити те, щоб не тільки у мене у дворі було гарно, а у мене буде гарно у дворі, коли вся громада буде заможна. І на це спрямований проєкт. Зараз розроблена стратегія економічного розвитку Донецької, Луганської областей, спільно з це розробило Міністерство реінтеграції, спільно з коаліцією на лінії зіткнення Андрія Грудкіна. І уряд затвердив цю програму, і зараз вона на стадії імплементації. Що ви там будете робити? Ваша функція у цій програмі, і як це якось на Слов'янськ теж якось вплине? І на Слов'янськ теж, там програма, вона розрахована загалом, якщо її відкрити, це великий такий кількасот-трьохсотстранічний документ, який частина спрямована на лінію зіткнення, частина на решту територій Донецької та Луганської областей, і частина, там йде мова про галузевий розвиток, точок зростання. Я, наприклад, Слов'янську бачу, треба розвивати керамік, моя думка. Да? І держава цією програмою хоче спрямувати зусилля, що треба зробити, щоб ці галузі, потенційні точки зростання, вони розвивалися. Я так розумію, що було якесь дослідження, може, повинно бути дослідження. От на якої стадії? Бо підтримка та підтримка, але ж вона теж повинна базуватися на якихось цифрах, фактах, перспективі. Що зараз робиться для того, щоб саме допомога прийшла туди, куди потрібно? Власне, стратегія розвитку Донбасу, наша організація, роль нашої організації, ми займаємося тим, що ми як
знаєте, як свідки Єгови. Ми приходимо до керівників військово-цивільної адміністрації, з'ясовуємо обстановку, да, що вам потрібно, да, що треба. І потім наші працівники, ми комунікуємо з Міністерством реінтеграції напряму. Да? Ми говоримо, так, ми були там-та, і знаємо, що така потреба. Складаємо певні аналітичні документи, передаємо, да? І виступаємо таким комунікатором між центральними органами влади, місцевими органами влади, представниками бізнесу місцевого, об'єднуємо громадські організації. Тому, от, наприклад, наразі у нас от коаліція. Чому коаліція? Тому що це громадська спілка зараз створена. Коаліція на лінії зіткнення, вона зараз існує у формі громадської спілки. Це означає, що до коаліції входять близько 18 окремих громадських організацій і бізнесових організацій з громад лінії зіткнення. І вони між собою комунікують, збирають інформацію, і в рамках повноважень, да, які мають громадські організації, вони взаємодіють з місцевими органами влади. І ось з 6 по 10 грудня ці представники їдуть до Києва на стажування в різні організації в Києві, включаючи Кабінет міністрів України, Міністерство реінтеграції, для того, щоб представники уряду побачили, що це нормальні люди, не якісь там, знаєте, там, всіх, значить, на Майдані коло хати. Да, а це конструктивні люди, розумні люди, які знають предмет розмови. І щоб ці люди з прифронтової території, вони побачили, що це представники уряду, це не якийсь там дядя в кабінеті, який отак закрився і нікого не бачить. А це людина, яка зараз нова міністерка, жінка, яка дійсно налаштована на те, що, які місцеві проблеми, да, і як міністерство в рамках повноважень може це зробити. А без прямої комунікації це зробити неможливо. Бо часто там хтось відкриває телевізор і каже, а там міністри такі погані. А міністр дивиться, йому там хтось каже, та там такі люди погані на лінії зіткнення, що не треба з ними розмовляти. Ну, от вам, як вже чиновник, який має стаж чиновника, вам легше розуміти оці всі комунікації. Да, да. Бо люди, вони дійсно, я не чиновник, я не знаю, як ви працюєте, а я не знаю, як там люди живуть, бо всі у своєму колі якось закриті. І тому дійсно ця програма, коли люди їдуть і досвід, який переймають, там цікавий досвід, знайомляться з ним, це дуже потрібно. Я вважаю, що це дуже потрібно усім, хто хоче якимось чином мати бачення, як розвиватися і що робити. А скажіть, будь ласка, от ці люди, от ваша організація, скільки там, у Слов'янську? Скільки людей? Чи вистачає вам людей? У Слов'янську, якщо брати, то наразі тут, як вам сказати, це така плаваюча кількість. Тому що одні люди сьогодні вони з нами, завтра вони там переїхали, післязавтра вони знову повернулися. Хтось поступив в університет, залишив громадську діяльність, хтось повернувся до громадської діяльності, тобто все. Воно отаке. А от сама структура тримається на окремих людях, які от, власне, визначили для себе, що я займаюся от, власне, цим напрямком. Ну, от, наприклад, я і Євгенія Калугіна. Да, от ми завжди разом і працюємо в цьому напрямку. І хтось до нас приєднується, хтось потім відходить, тому що якісь інші зацікавлені, решта тощо. От така вона громадська діяльність. А який вік от людей, які до вас приєднають? Це молоді люди, ви кажете, що поступили до університету. Чи вже є люди мого віку, наприклад? Абсолютно різні. Головне, що чому важливо людей залучати до громадської діяльності? Тому що активна практика доводить, от західних країн, практика доводить, що лише активне суспільство, організоване суспільство, суспільство, яке відрізняє закон від указу президента, да, від рішення міської ради, воно може, це громадянське суспільство, пояснити людям, звичайним пенсіонерам, якусь інформацію важливу, а не з якоїсь пропаганди десь брати. Воно може компетентно прийти до міського голови і виказати проблему, яка є,
на мікрорайоні, да? Ті ж, наприклад, от комітети у нас мікрорайонів, да? Які працюють з людьми. Оце громадянське суспільство, це дуже важливо. От. І також і громадські організації цю ж функцію виконують фактично. Проте, якщо комітети мікрорайонів виконують цю функцію на своїх мікрорайонах, комунікації з громадою і комунікації з владою, а громадські організації, вони кожен у своєму напрямку. Якщо це, наприклад, от у нас є теплиця громадська організація, це молодіжна громадська організація, яка працює з молоддю. Да? У нас є там громадська організація Наталя Бондаренко, да? Яка працює... Вік щастя, да. Ви подивіться, от це люди старшого віку, які вони заходи проводять, да? І це дуже важливо, бо люди, коли виходять на пенсію часто, от вони, люди не вийшли на пенсію, і сидить у квартирці, і думає, що все, життя от воно закінчилося. Відпочиває. Відпочиває, так. Да. А можна ж його проводити більш активно, об'єднуючи зусилля, вони там їдуть за Тагірськ, десь, ну, якісь спільні заходи проводять за інтересами, ведуть активне життя, а не просто лежати біля телевізора, ну, це теж іноді гарно, да? Але... А як ви вважаєте, от у нас, в нашому Слов'янську, все ж таки ввели ВЦА, і з точки зору цього розвитку громади, ну на мій погляд, хоча в нас дуже відкритий мер, і це великий плюс нашого да, життя, да. І все ж таки, от ВЦА, це потрібно, або треба все ж таки переходити до... демократичних якихось форм. Безумовно, має бути місцеве самоврядування, бо воно то і місцеве самоврядування, аби за допомогою цих механізмів, які прописані в законі про місцеве самоврядування в Україні, громада могла виявляти свою волю у вирішенні питань місцевого розвитку, визначених законом про місцеве самоврядування. Тому для того і існує місцеве самоврядування. А ВЦА, на жаль, воно, у нас відкритий мер, да, до нього можна завжди звернутися, він голова ВЦА зараз, да? От, але все-таки відсутні оці інструменти, які би дозволяли це робити системно на рівні де-юре. Це добре, що так де-факто. А якщо б там прийшов якийсь мер, я не знаю, спущений десь зверху, який призначений, і він скаже, та мене президент призначив, я перед президентом відповідальний, а ви хто такі тут? Ну, ви громада, мене тут от у мене закон про ВЦА, я тут працюю, відпрацював і поїхав далі. Да? От тому дуже важливо, щоб міські голови обиралися, ради місцеві обиралися. От система місцевого самоврядування, вона передбачає, от людина обрала, все. І кожен місцевий політик, він же думає, так, треба подобатися виборцю, а значить треба гарно працювати, щоб подобатися. Тож, як виховати все ж таки отакий активний інтерес до життя у громаді? Бо сильні громади – це, по-перше, люди, які живуть, які хочуть тих змін, які, як ви кажете, не сидять вдома, а щось роблять. От я, і це потрібно виховувати. От які є у нас тільки громадські організації, це інститут виховання, або можна десь так піти навчитися, є курси якісь, я не знаю. От що може штовхнути людей ще, щоб вони були більш активні і професійно активні? Як показує практика, це завжди процес. Це завжди процес. І для цього треба знати і користуватися інструментами, які є. А щоб знати ці інструменти, воно має вже діяти, тому це процес завжди. І дуже гарно, коли він активно розвинений. Тоді людина знає про те, що такі є інструменти. Наприклад, да, є інструменти громадських рад при органах місцевого самоврядування. Проте, от якщо брати, як наша місцева громадська рада працювала, да, це часто балаган. Я навіть не пам'ятаю рішень, які були навіть прийняті. До прийняття рішень не доходило, просто все погружалося. В обговорення, крики, шум. А що треба, щоб цього не було? А треба, фактично, найпростіше, треба просто діяти за протоколом, за статутом, за положенням про громадську раду. І все. Але, це просто, да? Начебто. Але, фактично, люди, коли
здійснюють свою діяльність, вони не виконують це. Чому? Да? Вважалось би, ну, просто бери, працюй, проголосували, доповіли, проголосували, ухвалили рішення, направили. Але не виходить. Тому що це, от чому я казав, що це процес, тому що це культура повинна бути. Люди мають розуміти, це поступово виховується. Ну, повинна бути, я так розумію, по-перше, повага до іншої думки. От. А це процес. Так. Приходити треба з тим, щоб якось прийти до консенсусу, а не ну, любими шляхами добитися того, що, от як я сказав. Так. А у нас було, що у нас було кілька таборів, кілька різних бачень ситуації, і ці бачення штовхалися друг з другом, і це, от саме це, і привело у нас до введення ВЦАС. І все ж таки, от як ви вважаєте, наша громада, оцей досвід, вона буде пам'ятати? Ілі якщо зараз буде знову вибори, ми знову вийдемо і будемо на своєму, на люди оберуть людей, вони прийдуть до нашої ради і знову будуть битися? Ну, переконаний, вірю в те, що завжди, коли людина народжується, вона вчиться ходити. Да? Вона раз шишку набила, вже дитинка, вона пішла, да, і вже поступово починає ходити. Так і тут. Ну, ми поки що не зріле суспільство, але якщо порівнювати ситуацію 7 років тому, 5 років тому, 6 років тому і зараз, то на мій погляд, ми все-таки, ну, люди вчаться, суспільство, перш за все, вчиться. Загальна температура по палаті, по усвідомленню власної відповідальності кожного громадянина за свою громаду, за свій будинок. От поступово, як би там не було, да, поступово там розвиваються ці ж ОСББ. Да, люди там поступово розуміють про те, що ага, отак от ефективніше. Десь побачили досвід у сусідів. Все це от процес суспільного навчання. В демократичному суспільстві, ну, це завжди так. Да? І людина, коли там народжується, да, вона входить в суспільство. А суспільство, якщо воно там десь, я не знаю, в Африці, там де, да, то як людина, да, вона ж така і буде, як суспільство виховає. Так і тут фактично. Тому я так думаю, що наступні вибори уже і політичні діячі наші, вони враховують цей досвід, який є, тому що шишки набили всі, да, і виборці, тому що через це потім і водички в краниках немає, да? І відповідно тому це виховує в нас, в кожному з нас відповідальність. Я сподіваюся, що це урок ми всі винесемо. Тож, ми з вами, ну, от я з вами спілкуюсь, і я розумію, що для того, щоб громада була сильна, потрібна, по-перше, активна громада, активні люди, а по-друге, економічна стабільність. Так. І економічно стабільна сьогодні наша держава у цій стратегії реінтеграції нам дає, ну, і якісь допомоги, я бачу допомогу держави. І у великому будівництві, ну, дійсно, гарні дороги в нас роблять, і роблять дуже, ну, професійно роблять ці дороги. І в наших лікарнях, у будівництві, у реконструкції наших лікарень. І, ну, школи, садочки. Це є допомога нашій громаді. Ну, звісно, хотілося б, щоб у нас тут ще було щось таке, наприклад, на кшталт, ну, нових підприємств. Як залучити це? Ну, по-перше, я так думаю, що, ну, на мій погляд, потрібно, от зараз нова ВЦА, да, переформатування трошки відбулося в міській раді. Я сподіваюся, що управління економічного інвестиційного розвитку, воно працюватиме по своєму напрямку. Голова ВЦА працюватиме по своєму напрямку, громадськість міста працюватиме в своєму напрямку, і всі мають працювати над одним і тим же. Щоб інвестор, який сюди захоче щось робити, щоб він відчував тут безпеку, і що він може, інвестувавши сюди кошти, він отримає прибуток, і все у нього буде гаразд. Да? І кожен мешканець громади має над цим працювати, перш за все. А для цього, в принципі, ну, є ті інструменти, які є. Є стратегія економічного розвитку Донецької та Луганської областей. Кожен має її прочитати. Да? І разом з місцевою владою, місцевим бізнесом, місцевою громадськістю
виробити ми маємо єдиний, щоб не було лебідь, рак і щука, а що ми хочемо тут робити? Да? Давайте визначимось до єдиного знамінателя прийдемо. Да? І от я бачу, що ось в цьому напрямку ми маємо працювати. А для цього потрібен, відповідно, діалог. Як ви вважаєте, от люди, з якими почали працювати, я вже казала, одні пішли, другі прийшли, чи стало наше суспільство, чи більше їм стало цікаво ця громадська активність, чи люди вже десь розвірились в усьому і пішли до себе, який от пласт активних людей, ширше він чи вужче став? На мій погляд, він і вужче, і ширше, так би мовити. Тому що, з одного боку, він став вужче через те, що ну, багато людей, які на хвилі 14, 15, 16 років, ви ну, пам'ятаєте, були там і мітинги великі, ось отака масова активність, вона, ну, її фактично вже зараз вона немає. Іде більша професіоналізація. От подивіться, велика кількість людей з громадського сектору, вони зараз прийшли до управління уже інституціями, і муніципальними, і державними. От, наприклад, я вже наводив приклад, да? Євгенія Калугіна стала директором Слов'янського краєзнавчого музею. І вона вже цю громадську місію уже здійснює в рамках уже офіційної установи, яка покликана вести історичну, історико-культурну політику в місті, Слов'янський краєзнавчий музей. Та ж Наталя Бондаренко, яка працювала в рамках громадської організації з людьми старшого віку, вона тепер буде в комунальній установі також працювати. Да? І ще багато прикладів можна навести такого. Тобто це тенденція така йде. Громадський сектор, накачавши м'язи в громадському секторі, він йде в органи влади. І ну, це вже фактично нова якість чиновників, да, місцевих управлінців. За кабінетних, таких, скажімо так, от, класичних, да, от, до тих, які більше комунікують з зовнішнім світом. Ну, вже наша програма добігає до кінця. Які ваша організація перед собою ставить ще завдання і, може, які нові проєкти? Що попереду? Що попереду, це... Особисто я бачу, це економічний розвиток громад. Бо в умовах децентралізації, особливо фінансової, на прикладі Слов'янська, ми зараз бачимо, що у нас великий через децентралізацію, да, у нас ситуація така, що у нас не вистачає грошей. Да. І треба працювати над тим, аби громада заробляла більше, стільки грошей, щоб вистачало на фінансування усієї сфери культури, освіти, медицини і так далі. Бо, ну, крім нас, цього ніхто вже не зробить. Тому вся відповідальність на міському голові, на всіх громадських організаціях, на кожному з нас. На кожному з нас. Я вам дуже вдячна, що ви прийшли до нас. Дякую вам. І маю надію, що ви будете працювати, і ми знайдемо якісь ідеї і людей, які будуть ці ідеї втілювати. І ну, всі ми віримо в найкраще. Дякую. І дякую нашим телеглядачам. Здоров'я і віримо в найкраще. До побачення.